Слава Україні! Героям слава! Одна єдина соборна Україна! Одна єдина соборна Україна! Ми побили за волю України! Слава! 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 Бандера! Шухевич! Герої України! Бандера! Шухевич! Герої України! Бандера! Шухевич! Герої України! Кому належить Україна? Україна! Кому належить Харків? Запануємо ми, браття, у своїй стороні. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття. Слава нації! Смерть ворогам! Захисникам України тричі! Слава! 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 Захисникам України тричі! Слава! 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 Захисникам України тричі! Слава! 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 Не буду, не буду. За волю України! Слава! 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 Одна єдина соборна Україна! Одна єдина соборна Україна! Московським окупантам! Смерть! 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 Бандера! Шухевич! Герої України! Бандера! Шухевич! Герої України! Захисникам України тричі! Слава! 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 Одна єдина соборна Україна! Одна єдина соборна Україна! У боротьбі за неї не дозволиш нікому плямити слави ні чести твоєї нації. Пам'ятай про великі дні наших визвольних змагань.
Будь гордий з того, що ти є спадкоємцем боротьби за славу Володимирового Тризуба. Пімсти смерч великих лицарів. Про справу не говори з тим, з ким можна, а з тим, з ким треба. Не завагайся виконати найнебезпечнішого чину. Ні просьби, ні грозби, ні тортури, ані смерть не приневолять тебе виявити тайни. Змагатимеш до поширення сили, слави, багатства й простору української держави. Ось там, на площі Свободи, мені доводилося вчити їх, як правильно відповідати на гасло «Слава Україні». Зараз, я думаю, кожен українець знає відповідь на це гасло. Місто змінюється в позитивну сторону. І це не тільки назви вулиць чи нові державні свята. Це зміни в свідомості людей, які більше не повернуться в совок. З бікбордів і телеекранів з закликами до компромісу і миру. Але я вас запитаю, яка площа до компромісу, коли ми хочемо жити, а ворог хоче нашої смерті? Зараз у нас є два шляхи. Або шлях до перемоги, або шлях до капітуляції. Якщо хтось думає про капітуляцію, про компроміс, я хочу, щоб ця людина спочатку підійшла до кожного, хто втратив близького на цій війні, і сказав йому, що його смерть була даремна. Про те, що не все так однозначно, що треба миритися, що, може, здамо трохи, зато мир. Ні, ми вибираємо шлях перемоги. І перемога буде за нами. Слава Україні! Героям слава! Доброго вечора, дорогі друзі, шановні побратими, учасники російсько-української війни, воїни ЗСУ, добровольці, волонтери. Дуже радий вас бачити, дуже радий вас чути ваші відгуки на гасла, на наші патріотичні. Дуже радий, що сюди зібрались ті люди, які ще не усталі, яким ще ніяка різниця, які продовжують боротьбу за нашу українську державу самостійно, які воюють на Східному фронті, які борються всередині країни з її ворогами. І це дуже важливо. Святкували цей день до Майдану. На наші марші тоді виходило набагато менше людей, ніж зараз. Кожен наш марш, кожен наш захід майже повсякчас закінчився якоюсь сутичкою з поліцією. Але тепер це вже державне свято. Тепер гімн ОУН – це гімн української армії. Україна зміцнюється, національна свідомість підіймається. Але не варто розслаблятися. Не варто забувати про наших ворогів, як внутрішніх, так і зовнішніх. Не варто забувати про війну, яка тліє на Сході. Не варто забувати про наші окуповані території. Нас ще триває велика боротьба. Боротьба, в якій ми не можемо пообіцяти людям нічого, окрім крові, поту і важкої праці. До шляху до нашої справжньої, омріяної незалежності і величі нашої країни. Але сьогодні ми святкуємо. Прилинь бурою вітрів кавказьких. Прилинь бурою вітрів кавказьких. Шумом карпатських ручаїв. Шумом карпатських ручаїв. Боїв славного завойовника батька Хмеля. Боїв славного завойовника батька Хмеля. Тріумфом і гуком гармат революції. Тріумфом і гуком гармат революції. Нехай душа моя в тобі відродиться. Нехай душа моя в тобі відродиться. Славою твоєю опроміниться. Славою твоєю опроміниться. Бо ти, Пресвята, все життя моє. Бо ти, Пресвята, все життя моє. Бо ти все щастя моє. Бо ти все щастя моє. Задзвони мені брязкотом кайданів. Задзвони мені брязкотом кайданів. У тюрм скрипом шибениць понурі ранки. Скрипом шибениць понурі ранки. Щоб віра моя була гранітом. Щоб віра моя була гранітом. Щоб зросло завзяття міць. Щоб зросло завзяття міць. Щоб сміло йшов я в бій. Щоб сміло йшов я в бій. Так, як ішли герої за тебе, святу. Так, як ішли герої за тебе, святу. За твою славу. За твою славу. За твої святі ідеї. За твої святі ідеї. Щоб помстити ганьбу неволі. Щоб помстити ганьбу неволі. Потоптану честь. Потоптану честь. Глум катів твоїх. Глум катів твоїх.
Невинну смерть помордованих дітей твоїх. Що їх кості порозкидані або тайком поховані. Величну смерть героїв української нації. Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму. Страху нехай не знаю я. Не знаю, що таке вагання. Скріпи мій дух. Загартуй волю. У серці замешкай моєму. Зрости мене до ясних чинів. У тих чинах нехай знайду я смерть. Солодку смерть у муках за тебе. І розпливуся в тобі я. І вічно житиму в тобі я. Відвічна Україна. Свята. Могутня. І соборна. Слава Україні. Слава нації. Україна. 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 Помоли. Зродились ми великої години, з пожеж війни, із полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. І ось ми йдем у бою життєвому, вільні міцні, незламні, мов граніт, поплачене. А хто борець, той здобуває світ, поплачене. Свободи ще нікому. А хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам, то радість боротьби солодше. У бою умирати, як жити в путах, мов німі раби, солодше нам. У бою умирати, як жити в путах, мов німі раби, доволі нам, руїни не сходи, не сміє брат, на брата йти у бій, і всі жовтим прапором свободи з'єднає весь великий навіть світ. Жовтим прапором свободи сідає весь великий навіть світ. Велику правду для усіх єдину, наш гордий клич народові несе. Вітчизні будь і вірний до загину, нам Україна пише про це. Вітчизні будь і вірний до загину, нам Україна пише про це. Веде нас в бій, борців упавших слава, для нас закон найвищий то наказ. Соборна українська держава, вільна і міцна, від Сяну по Кавказ. Соборна українська держава, вільна і міцна, від Сяну по Кавказ. Соборна українська держава, вільна і міцна, від Сяну по Кавказ. Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!